Впродовж 3 днів вінницька молодь навчалась у таборі толерантності. Захід проводився в рамках святкування річниці Конвенції ООН із захисту прав дитини. Діяльність табору була спрямована на соціалізацію дітей. Подібні табори толерантності паралельно проходили ще в 4 містах України. Євросоюз відкрив для українських дітей табори толерантності. Проходили вони в рамках святкування річниці Конвенції ООН з захисту прав дитини. Табори відбувались впродовж 3 днів в 5 містах країни – Києві, Хмельницькому, Львові, Житомирі та Вінниці. Участь у них брали діти від 14 до 16 років, які є членами дитячого парламенту та представляють різні соціальні групи. Приєднатися до такого, до таких подій – це дуже відповідально. І тому ми зібрали тут дітей, які навчаються в малій молодіжній академії. Це наші омбудсмени і дорадча дитяча рада при міському голові. Табори толерантності були спрямовані на соціалізацію дітей. Вони в ігровій формі дізнавались про свої права, навчались толерантному ставленню один до одного та як уникнути жорсткого поводження з боку інших людей. Є насильство як в сім'ях, так у школі, так і на вулицях. Просто дехто замовчує про це, а дехто, можна сказати, чуть замкнутий в собі і не може прийти і розповісти батькам, вчителям, психологу і так далі. По завершенні табору його учасники стали тренерами справ дітей для своїх однолітків. Вони можуть ділитись здобутим досвідом в школі та вдома, а також заохотити однокласників об'єднати зусилля.